Убивство в середмісті Львова в закинутій будівлі на вулиці Замковій виявили чоловіка без ознак життя. На місці працювали слідча оперативна група, криміналісти та оперативники карнорошуку. За результатами медичного огляду смерть чоловіка могла настати внаслідок поранень в області шиї. Правоохоронці наразі встановлюють особу загиблого. Його прикмети, вік – 35-40 років, середнього зросту, худорлявої статури, волосся та борода руді з сивиною. Був одягнутий в куртку гірчичного кольору сіру. Олімпійку, сині джинси та коричневі кеди. Тож просять усіх, хто володіє інформацією щодо загиблого обставин злочину чи зловмисника, причетного до вбивства, звертатись на оперативну лінію 102.